Всім привіт! Хотіла би поділитися деякими спостереженнями і, можливо, ідеями. Зараз осінь і пора таких різних конференцій для людей бізнесу. І за останні трошки більше, ніж місяць, я відвідала вже кілька таких конференцій. І сьогодні також і ставила питання спікерам стосовно того, що от зараз всі дуже багато говорять про те, що наш світ змінився, про те, що він повністю переформатований через пандемію, через те, що ми пережили, що він вже не буде таким, як раніше, і пропонують багато рішень, ідей, як жити в такому світі, які продукти можна було б просувати, що було б корисно і так далі. Але мене зацікавив такий момент, що, здавалось би, люди у бізнесі, вони зазвичай, це ті, хто намагається дивитися далеко наперед, для того, щоб розуміти тренди, розуміти, в якому напрямку рухатися в своєму бізнесі. І мене зацікавило те, що більшість людей говорить про період постпандемії такий, але практично ніхто не озвучує інший фактор, який вже зараз змінює нашу планету і який буде змінювати її найближчим часом набагато швидше, ніж ми собі навіть уявляємо. Це клімат. Тому що зараз кількість кліматичних катастроф зростає по експоненті. Тобто ми вже пройшли той період розбігу такого, і тепер ми на взльоті. Тобто кількість кліматичних катаклізмів буде наростати дуже швидко. І оце літо, яке пройшло цього року, воно дуже хороший показник цього. Але цікаво, що коли я ставила запитання про те, чи це враховано в бізнесі, я отримувала, що так. Люди, що зараз робиться дуже багато проєктів стосовно переходу на альтернативні види енергії, про зменшення кількості викидів СО2, про вимірювання якості повітря, з висаджуванням парків тощо. Але ніхто не говорить про самі катаклізми. Тобто це все, що я перелічила, воно більше стосується екології. Воно допоможе нам самим легше дихати, бути здоровішими. Воно дійсно допоможе нашій планеті легше перейти період глобальних катаклізмів. Але воно не допоможе нам вижити повністю. І от, власне, з розумінням того, що наростає кількість катаклізмів, кількість катастроф, які відбуваються в світі, в цьому напрямку зараз практично нічого не робиться. Я розумію, що на таких конференціях переважно беруть участь люди з бізнесу. І це рідко, коли вони займаються якоюсь науковою діяльністю паралельно. Але навіть в такому випадку, що міг би зробити бізнес вже зараз для того, щоб спробувати зменшити кількість загиблих, постраждалих, кількість стресу навіть того ж, який переживають люди під час катастроф. Останні місяці, поки я готуюся беру участь у підготовці конференції глобальна криза «Час правди», ми всі спілкуємося з очевидцями, які пережили глобальні катастрофи. Ми дивимося відео, які люди знімають, і помітили, що дуже багато катастроф стаються в місцях, де на них не розраховували, де на їхній прихід не розраховували. І якщо, наприклад, торнадо відбувається в штаті Оклахома, США, де
до таких явищ більш-менш звикла, то люди переважно вони ховаються, вони не біжать у сховище, да? Але оскільки все більше тих самих торнадо стається в місцях, де їх ніколи не було, що роблять люди? Вони підбігають до вікна, беруть телефон і починають знімати те, що відбувається, практично до останньої секунди. Тобто нема розуміння, наскільки ця стихія, вона потужна, що вона загрожує життю, що зараз саме час, я розумію, що такі кадри, вони дуже вражаючі і людям корисно на них подивитися, але ж не за рахунок власного життя. Та? Тобто це саме той момент, коли потрібно тікати, шукати місце, в якому буде хоча б трошки більш безпечніше для того, щоб переховатися. Те саме з землетрусом. Я помітила, були відео з Аляски, де стався землетрус 8 балів цього літа. І що мене вразило в поведінці людей, що при тому, що землетрус дуже сильний. Тобто навіть по відео видно, що просто очі навіть не встигають реагувати на те, як все рухається. Але людина, яка живе в такій сейсмічно активній зоні, вона вже знає, як себе поводити. Та? Тобто було відео, де починається така сильна тряска, жінка встає і за кілька секунд буквально підбігає до найміцнішої стіни в своєму будинку і там перечікує. Тобто вона знає, як себе поводити. Але там, де землетруси стаються рідше, люди не знають, як себе поводитись. Вони підбігають до ламких речей. Якщо вони знаходяться на вулиці, вони намагаються забігти всередину, хоча це протипоказано. Тобто, до чого я це все розповідаю, що навіть якщо зараз в нас недостатньо знань для того, щоб передбачити певні катаклізми, ми можемо хоча б попереджати людей про те, як їм поводитися. Та? Тобто просилати, якщо вже зараз наближається якийсь катаклізм, поводьтеся, будь ласка, так-то і так-то. Ми рекомендуємо там робити те-то і те-то, там при торнадо, при пожежі, при урагані, при землетрусі. Тобто це один з моментів. Тобто якісь аплікації, які могли би хоча б вже коли катастрофа стається, навіть якщо там землетрус, який тяжко передбачити, але переважно після землетрусу стається багато авторшоків. Тобто, якщо хоча б перед ними можна попередити, що поводьтеся, будь ласка, так, а не інакше. Також, якщо катастрофа вже сталася, людям дуже важливо знати, що робити, якщо постраждав їхній будинок, якщо їм нема куди повернутися, куди вони можуть звернутися, хто їм може допомогти, які є служби, де є якісь волонтери, можливо, де можна зібратися у разі, якщо там район цілий зруйнований, чи твій будинок просто зруйнований, куди можна піти. Тобто, принаймні, аплікації, які могли би повідомляти таку інформацію, вони би вже робили життя людей трошки безпечнішими і допомагали хоча б з тим рівнем знань, які ми маємо, людям поводити себе хоча б більш безпечно. Ще такий момент, про який варто нагадувати, це про те, що в цей момент є найбільш важливим, тому що теж такий зі спостережень момент, що в Австралії, коли відбувалися пожежі, люди досить часто, бували випадки, коли люди гинули через те, що вони не хотіли полишити своє майно і лишалися в будинку, хоча вони бачили, що ось насувається пожежа. І тому аплікації, які би нагадували про те, що пам'ятайте, найважливіше – це ваше життя, не дбайте в цей момент про майно, забудьте про нього, це може позбавити вас життя. Ви можете набути нового майна, але життя вам вже ніхто не поверне. Тобто, і стосовно вже таких більш специфічних речей, зрозуміло, що зараз в науці, можливо, не стосовно всіх речей є достатньо знань, але вже є достатньо вчених, які проводять дослідження, які можуть передбачити ті самі землетруси заздалегідь. Багато катаклізмів вже зараз можна передбачати. І ці катаклізми, які поки що навіть і важко передбачити, якби люди з бізнесу почали
спробували розробити якісь продукт, який би дозволяв наперед попереджати людей про такі катаклізми, я думаю, що їм би довелося спілкуватися з вченими, і вони би досить швидко побачили, які рішення, які пропонують вчені, є реально працюючими, а які є просто, як то кажуть, bullshit, які взагалі гроша ломаного не коштують. І це теж було би допомога і всім нам для того, щоб побачити, що ж насправді є причиною тих катаклізмів. Тому що вся ті речі, які не рятують нам життя, але які пропагують зараз, вони би одразу виповзли, сплили би на поверхню. Тому це такі мої розуміння за сьогодні, і можливо, це було б корисно комусь, хто працює в бізнесі, хто думає про те, які ідеї для нових солюшенів можна було б впроваджувати в життя, що було б корисно саме зараз. Я впевнена, що це те, що буде корисно найближчим часом, тому що я можу гарантувати на цей момент, що швидкість того, як будуть розвиватися події з кліматичними катаклізмами, вони набагато швидші, ніж ми можемо собі уявити. Дякую.